Зараз ми завітаємо на екологічний пост, на роботу якого часто нарікають відпочиваючі. Скаржаться на те, що з одних людей вони беруть кошти, з інших не беруть. Куди ці кошти взагалі витрачаються, теж невідомо до кінця. Зараз завітаємо і дізнаємось. От нас зупинили. Чому ми зараз дізнаємось? Доброго дня, чого нас зупинили? Екологічний збор. А ви працівник екослужби, так? Ага, то ви допомагаєте їм обслуговувати їх. Зрозуміло, дякую. Окрім працівників екослужби, працівників міліції, тут ми ще зустріли ще одну людину. Це помічник депутата Ігоря Лапіна, Юра Моклиця. Ну, нас тут зупинили, ну, сказали, що збирають екозбір. Ну, власне, вже про це не чувані, тому що часто відпочиваючи нарікають, що збирають, але не зрозуміло, за яким принципом і куди ці гроші тратяться. Цікаво було дізнатися взагалі про їхню діяльність трішки більше. Ну, я попередньо вивчав, тут якби питання, в принципі, делікатне. Є пункт в законі про природно-заповідний фонд, який дозволяє збирати гроші за в'їзд у територію. Відповідно, під цей пункт вони зробили наказ, який посилається на цей пункт, де написано чітко, що от в'їзд в національний парк, і вони беруть гроші. Делікатний момент, по-перше, в тому, що це є дорога загального користування. Чи мають вони право конкретно, от, ну, тому що можуть їхати не обов'язково в парк, можуть просто транзитом їхати взагалі, ну, якби за кордон. Але бачу, що один зупиняють, інших не зупиняють. Тут можливо є перелік, в них це, до речі, в наказі прописано, є перелік категорій людей, яких вони не збирають. Тобто, ну, в першу чергу, це місцеві. Місцеві не беруть. Якщо я не знаю, як вони перевіряють, прописка, ймовірно, відповідно, не, ну, не збирають. А ще одна деталь, що, ну, куди ті гроші потім ідуть, якби це, ну, але я думаю, що це нам краще, ніж директор парку не розкаже. Якщо не користуєтесь ніякими пільгами, от, допустимо, тут є жителі Шацького району, інваліди війни, учасники бойових дій, учасники АТО, інваліди праці, чорнобильці, діти не платять до 16 років. Потім особи, які проживають в Шацьку або чи працюють на території. А як ви дізнаєтеся, наприклад, цей пункт, як ви дізнаєтеся, що вони працюють або проживають? Ну, вони мають якесь з собою носити, допустимо, чи викупіровку, мають дачу, допустимо. У них є державний акт на землю чи є нерухомість. Тобто вони мають ксерокопію показати. Будь ласка, щасливої дороги переживають. Ніяких питань немає. Якщо ти людина просто проігнорувала, поїхала, то її має затримати чи як? Чи що її за це тоді? Совість буде мучити. Кошти обліковуються все, да. Касове покрили. Касове є, да? Просто, бо ми його не виставляємо, бо ще хватає придурки, вибачте, за грубо, що можуть з собою так і понести. То він тут стоїть. Ну, ви даєте чеки? Звичайно, звісно. Все є. Дякую. Прошлый год мы ездили, но не было такого, ну, чтобы але ви знову сюди повернулися, вам загалом подобається рівень там туристичних послуг? Ну, по крайней мере, нравится. Ми вот второй раз приїжджаємо, мені нравится. А по цьому екозбору ви вважаєте, що варто його збирати? А збори, я думаю, що ні за що. Ну за что? Мы едем на своей машине, мы едем за свои деньги. Допустим, я не знаю, за что взяли 30 гривен. Здрасте, а за что платить? Вам не пояснило, так? Ну нет, на 5 дней менять. Приезжайте к нам в Одессу, мы у вас тоже денег сдерем. Это неправильно. Не, в принципе, если организовать программу по восстановлению какого-то заповедного места, я согласен, я даже сам туда деньги принесу. Но за то, что я приезжаю отдыхать и здесь заплатить деньги, я считаю, что это слишком. Ми чули, що ви з Одеси, так що да. Спонукає їхати на Волиню до Сеті. Там а знаєте що? А тому що в Одесі є море, це дуже добре. Ну, воно надоело. Це кожен день на роботу їдеш мимо моря, кожен день домой возвращаєшся з роботи мимо моря. Вот, поэтому как-то хочется вот чего-то такого. Захарко Володимир. Дмитро Базарне. Ні, ваші посвідчення і хто ви, будь ласка. Так. Ми з вами говорили, я журналіст громадського, це мої колеги. Я не зрозумів, хто приїхав. Ні, це якраз ми вам телефонували, це Юра Моклиця, інший помічник депутата. Я теж помічник депутата. Так, Ігор Гузят, я ж кажу, ваш колега. Кожен літній сезон Шацький національний парк приймає на роботу тимчасово 15 працівників по рекреації. Якщо їдуть відпочиваючі, практично вони везуть гроші, залишаючи після себе гору смітті. Ці 15 людей, яких ми прийняли на сезон, щоденно, 5 годин ранку до 10 ранку, прибирають і вивозять сміття з пляжних територій. Є якісь звітування, куди ці кошти йдуть? Слухайте, дивіться, в нас стоїть касовий апарат, в нас стоїть
Відеокамера. Я маю на увазі, от ви говорили про те, що це на зарплати йде на це. Тобто є якісь звіти, куди конкретно йдуть ці гроші? Слухайте, ці кошти попадають на рахунок Шацького національного парку. І там ми вам прозоро можемо дати спрямування тих коштів. Скільки ми купили паливо-мастильних матеріалів, скільки ми заплатили, скажімо, людям зарплати тим, які працюють по рекреації. Скільки ми купили запчастин. Ми в кінці сезону, от кінчиться сезон, ми виставимо звіт на сайті Національного парку, скільки поступило коштів, куди вони були спрямовані і так далі. Ну, те, що в'їзд на Національний парк, це да, це зрозуміло, це дозволено, але йдеться про дорогу загального користування. Люди собі їздять, хтось може їхати в Білорусію, хтось просто їхати, хтось в магазин, хтось, ну, тобто не обов'язково це всі є відвідувачі. І чому вони мають платити? Чесно кажучи, люди, які проїжджають транзитом на Білорусію, кошти не беруться.